суперечка. Цілий день не шкід Васько, дме сердито щок. Бо кудлатий пес Бровко додає мороки. Бачно, хитрий він який, заявляє Гавка. Я, мовляв, тут головний, я господар, крапка. Вірно стільки літ служу, дім оберігаю, і відверто всім скажу, тут повагу маю. А із тебе який толк, спиш лиш на відсонні, я ж в дворі, немов дзвінок, не відуть сторонні. Мурмурняв, промовив кіт. Теж мені робота, дурно гавка цілий день, дарма дерти рота. Нашу хату вже давно обминають миші, я працюю, мов шпигун, в цілковитій тиші. І ніякий хижий птах, а чи кіт хитренький, ще не вирвався ніяк з кігтів цих гостреньких. Помирила їх умить маленька Тетянка, влила в мисочку обом смачної сметанки. Дала кісточку Бровку, Васькові – рибинку. Ви ж мої помічники! Погладила спинки і сказав Бровко Ваську. Нащо нам сваритись? Головні тут ми удвох. Треба з цим змиритись.